Представники бізнесу та керівництво Закарпаття зустрілися в одному залі, обговорили питання забезпеченості жителів необхідними продуктами харчування. Ми превентивно за два тижні, коли вже бачили, що може бути неспокійно, запаслись продуктами харчування первинної необхідності – це мука, цукор, макаронні вироби, рис. Відповідно, був зранку спалах. В нас запасів було станом на вчора на вечір на 60 днів. Зранку був спалах, але він вже біля 12-ї години. Цей ажіотаж потихеньку починає спадати. Підприємці кажуть, запасів харчів, які нині є на складах, вистачає щонайменше на 20-30 діб. Що стосується борошна, наразі його запасів теж вистачає. Запаси пшениці є, і борошна теж, і так все буде. Яка ситуація на непродовольчих ринках? Прошу не панікувати. Товариство працює в повному робочому режимі. Товарів першої необхідності абсолютно достатньо. Купляйте товари в тій кількості, яка вам необхідна. У нас достатньо товарного складу, не потрібно робити ніякої паніки. У нас достатньо абсолютно товарів, не переживайте, все буде добре, все буде Україна. Жителів закликають не піддаватися панічним настроям та не скуповувати масово паливо. Його запасів теж вистачає, але деякі АЗС вже зробили обмеження на покупку. Наразі область має власний резерв палива. Крім того, додатково нафтопродукти пообіцяли поставити в якості гуманітарної допомоги і країни-сусіди, підсумував зустріч голова обласної ради Закарпаття. Далі пряма мова. Ми хочемо намалювати систему відносин таку, щоб наші закарпатці і ті гості, які прийдуть до нас, не по своєму бажанню, так, могли бути забезпечені саме першим необхідним. Тому ми домовляємося, як в цих умовах, які сьогодні навколо нас складаються, це все повинно було працювати. Ми маємо алгоритми, вивчаємо можливості один одного, вивчаємо варіанти, як отримати допомогу від наших західних партнерів, які сьогодні нам зранку вже навідують, що вам потрібно говорити, ми готові вас підтримувати. Тому ця нарада була знайомство, координація, спільне рішення, що ми всі разом. Сьогодні бізнес в залі сказав одну річ, ми не будемо заробляти, ми хочемо забезпечити цю роботу.